Сергію, а у мене до вас запитання. Мені стало відомо, що цього тижня своєму другому вихованцю ви вирішили ускладнити і без того не надто легке буття. Що ж за завдання протягом цих 7 днів мав виконати Володимир і чи він впорався із цим? Ой, ви зараз побачите, що стало з моїм подопічним після цього іспитання. У нас іспитання з ним кожну неділю. Ну нічого, ми справляємося. А вообще у артистов, безусловно, много разных испытаний в жизни. У нас вот, да, и голосование зрителей, и сам прямой эфир – это испытание. Сцена уже – это испытание. Но главное – это, конечно, для артиста найти баланс между собственным «я», собственными чувствами и тем образом, который он, этот артист, воплощает на сцене. И если это получается, то тогда мы видим не певца, который исполняет песню, а мужчину, который поет. И вы его хорошо знаете. Итальянский мачо Владимир Ткаченко. Как жизнь без весны, весна без листвы. Листва без красы и гроза без молний. Только Володя запел песню, и пошли аплодисменты. Ты зараз выступал как потенциальный финалист. Это прекрасное ощущение, это чувство, это ради чего стоит жить вообще. Глядачі підтримали наступного конкурсанта, котрий опиняється у 7-му раунді. Це Володимир Ткаченко! Володь Ткаченко – це дитина 27-летний. Він сидить 27 років і грає цілими ночами напролёт в баскетбол, в комп'ютері. Володь Ткаченко – це той чоловік, який, повірте, за спиною у нього немало було скушено плохого. Немало. И это видно. И человек за это борется. Я бы хотел с таким человеком, допустим, сесть за столик и посидеть, побеседовать. О, на этой неделе будет настоящая итальянская история. Она просто его взяла и бросила, понимаете? Мужик просыпается, а ее нет. Так он же ненавидит. Так вот с луной! Так он же просто не ненавидит. А ты скоза сей, ты понимаешь? Он жаркий такой мужчина, конечно. Это, в общем, его песня априори, так скажем, она для него. Но его, скажем, такой добротный, упитанный образ до ныне совсем не сочетается с мужчиной и страдавшимся от любви. Поэтому я взялась за него очень серьезно. Все это убираем. Все. Вот давайте вот, хоть да. Что-то оставим. Вот здесь вот. Вовано. Да. Вот хочу рельеф. Вот здесь, чтобы были мышцы, кубики. Якщо у нього кубики були, то вони з'являться. Якщо їх у нього не було, то вони не з'являються так от за тиждень однозначно. Ну, хто сказав, що буде легко? Будеш у мене секс-символ. 12. Будеш? Буде. 12. Будет, будет. У нього виходу нет. Очень интересный образ, сильный. Я хочу, чтобы у нас все получилось до конца. Это песня «Крик души», это песня «Крик всех мужчин». Будем кричать. Володимир Ткаченко. Io sto bene con te e mi diceva tu sei tutto per me
ancora, abbracciandosi a me. Mi svegliava con un bacio e un caffè, e poi ci cava quel letto con me. Se non ha amore, dimmelo tu, come se pienso ancora a parlare di noi. Solo noi, solo noi, dimmi che ancora vuoi. Solo noi, solo noi, il vero te vuoi. Solo noi, solo noi, dimmi che l'una è fatto da tre, mi lasciato da te con me. Solo noi, solo noi, dimmi che ancora vuoi. Solo noi, solo noi, dimmi che sei a voi. Solo noi, solo noi, l'aurora, ora ci vuoi sì, scende la sera, entro dentro di me, se non ha dolore, tirerò giù con me, pensi ancora. Ma tu mai sei con me. Solo noi, solo noi, dimmi che sei la voi. Il respiro di voi, il ritiro lassù, lo santale, la scelta e lo finisco me. X-Factor. Grazie mille, signor Ткаченко. Ну, по-перше, мене дивує, чому хлопці кричать тільки. Дякую. По-друге, всі ці дівчата, які зараз... Так, кричали. Вони не дадуть збрехати мені, що ти справді схуд. А тепер скажи, наскільки? Ну, сьогодні утром було 5, потім після зала стало 5,5, 5,800 отак от, за 5 днів. Який молодець. А через кого? Через кого? Ну, спасибо креативному директору Тетяні Денісовій. Ага. Дякуємо Тетяні. Йолочко. Ти дуже уважно слухала. О, да. Що скажеш? Ви знаєте, Владимир за цю неділю потеряв дуже багато сил. І дійсно Тетяна добилась свого. У Владимира сьогодні був вид ізможденного любов'ю мужчини. Єдине, у багатьох жінок цей вид може визвати бажання принести йому булочку. А якщо чесно, я, конечно, восхищаюсь такой силой воли. Это достойно. Спасибо. Аплодисментов. Дякую, Майолочка. Серега, ну, я не питаю, чи вдалося на тебе справити враження, Володимиру, але як щодо співу? Не, впечатление произвел, произвел. Конечно, все-таки потерять 5 килограммов – это больно за неделю. Не понимаю, зачем для этого нужно было расставаться с волосами на груди. Это всего лишь грамм 20-30, насколько я понимаю. Эту кровать я видел несколько,
несколько эфиров назад в постановке «О, Маша, рак». Мне кажется, вы немножко разминулись. Совсем другая кровать. Ты была инша. А в прошлом эфире ты на всю Украину заявил о том, что у тебя нет девушки. А в этом эфире, я так понимаю, ты решил устроить кастинг. Ну, посмотрим, как карта ляжет. Спел ты, как всегда, классно, безупречно. Спасибо. Дякуємо. Ігорю, ти вважав Володю сильним конкурентом своїх дівчат. Чи ти змінив свою точку зору, чи ні? Не лише дівчата, а й хлопців. Я, до речі, скажу чесно тобі, Володя, я не задоволений твоїм співом. В першому приспіві ти не попадав в темп, ти був неточним в нотах. Мені здалося, що бек з іншої пісні, ну, з цієї ж пісні, але іншого виконавця. Сьогодні ти виступав гірше, ніж, наприклад, минулого разу. Кажу чесно, так як мені здалося, ти сильний співав, в цьому немає ніякого секрету для мене, але сьогодні був не твій день. Ну, таке моє враження. Дякуємо, Ігорю. Сергію. Боюся навіть уявити, що чекає на Володю наступного тижня, якщо сьогодні глядачі будуть до нього прихильні. Не знаю, какие неточности заметил Игорь в пении у Володи. Может быть, он бы нам показал бы. Он, может быть, бы нам показал эти ноты. Как педагог и слушатель, я доволен. Ты справился абсолютно. Спасибо. Мистер Лаконичный. Отже, якщо ви небайдужі до чар цього хлопця і хочете побачити і почути його наступної суботи у шоу «X-Factor», слухайте уважно, що вам потрібно зробити. Одразу після останнього, сьомого сьогоднішнього виступу потрібно вам зателефонувати за номером 0900-102-004 або надіслати смс з кодом 04 на номер 7766. Боротьба у нашому шоу загострюється. На рахунку кожен ваш голос. Тож, якщо ви вболіваєте за Володю, не змушуйте його хвилюватися на свою долю у X-Factory. Володя, я вдячна тобі за виступ і за твою щирість. Це був Володимир Ткаченко.